Робочий тиждень минув, ми готові підбити інформаційну риску п'ятниці. Тож про головні новини станом на 26 травня. Далі у випуску. Вітаю вас! Вшанування загиблих у Мукачеві встановили меморіальну дошку героям. Важливе засідання – перша сесія Іршевської об'єднаної громади. Вручення посвідчень, нові присяжні у Мукачевському суді, ярмарок кар'єри. Які професії сьогодні затребувані у Мукачеві? Проект облагородження, реконструкція Тячівського парку, останній дзвоник, завершення навчального року у школах, підготовка до свята, родзинки фестивалю «Срібний татош», вода для народження двійнят, славнозвісне джерело на Виноградівщині. За останню добу у зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув, 5 бійців отримали поранення і травми. Про це повідомив речник Міноборони із питань АТО Андрій Лисенко сьогодні на брифінгу. Двоє бійців травмувалися у Пісках, двох поранено у Зайцевому та одного в Авдіївці внаслідок ворожих обстрілів. У Мукачеві сьогодні встановили меморіальну дошку двом прикордонникам, які загинули на сході України. Роберт Кіс та Вільгельм Штольцель навчалися у Мукачевській спеціалізованій школі номер 4, і саме там їм і відкрили пам'ятні таблиці. З цієї нагоди біля навчального закладу пройшли урочистості. Деталі дивіться у сюжеті далі. Війна забрала багато українців, серед них чимало закарпатців. Сьогодні двом мукачівцям, які загинули у зоні бойових дій, на подвір'ї рідної школи встановили меморіальну дошку. Як символ пам'яті тих страшних подій і як символ героїчної самопожертви во ім'я вітчизни. Роберт Кіс та Вільгельм Штольцель загинули у зоні бойових дій у 2014 році. Молоді й відважні хлопці – одні з перших стали на захист рідної країни. Найважче на сьогоднішньому дійстві було рідним полеглих воїнів, адже хоч і минуло вже більше двох років, рани від втрат синів, чоловіків та батьків не загоїлися. Мати Вільгельма згадує, син був освіченим і справедливим, а ще мріяв стати прикордонником. Він тим самим хотів підчеркнути те, що він буде обороняти нашу вільну Україну. Він не міг спокійно дивитися на те, що ворог російський захватив нашу країну. Він не міг бути вдома. Він сказав: «Мама, я краще помру, чим буду сидіти вдома і чекати, як наші хлопці там гинуть». Солдат Вільгельм Штольцель загинув 11 липня 2014 року в результаті обстрілів бойовиками позицій прикордонників на сході України. Роберт Кіс – патрульний прикордонного відділення прикордонної застави оперативно-бойової комендатури Закарпаття Чопського прикордонного загону Західного регіонального управління, загинув 12 жовтня 2014 року від поранень, отриманих під час ворожих обстрілів також у зоні бойових дій. Вдова Роберта Кіса поділилася спогадами про чоловіка. Він завжди проживав кожен день такий ніби востаннє. Він завжди посміхався. На його обличчі ніколи не було смутку, печалі або якоїсь болі. Дуже важко, що він, синочок, ніколи не побачить того, який він був насправді, тільки на фотографіях. В жовтні під час руху колони, до складу якої входив, зокрема, Роберт Кіс, яка піддалася обстрілу, але завдячуючи сміливим, хутким та рішучим діям наших прикордонників вдалося уникнути і більших жертв. На жаль, не вдалося уникнути тієї жертви, яку ми маємо. На церемонії відкриття меморіальної дошки мукачівським воїнам були присутні прикордонники, бойові побратими, представники міської влади, духовенства та, звичайно, вчителі та учні школи, де хлопці навчалися. Пам'ятну таблицю відкривали рідні загиблих. До слова, обидва хлопці цими днями мали святкувати свої дні народження. Вільгельм Штольцель – 25 травня, а Роберт Кіс – 20-го. Сива у розпачі плаче, син на все чекає, та в Бога вже його душа. Затвердили склад виконкому та обрали голів постійних комісій. На другому пленарному засіданні першої сесії Іршавської об'єднаної територіальної громади депутати прийняли низку важливих рішень. Втім, частину питань вирішили доопрацювати та розглянути на наступному засіданні. Більше про прийняті рішення далі.
Усі 26 депутатів прийшли на друге пленарне засідання першої сесії новоствореної Іршевської ОТГ. На порядку денному питання, які потрібно вирішити якнайшвидше, аби громада змогла запрацювати як уже окрема самостійна територіальна одиниця із власними функціями та своїм бюджетом. Із створенням громади у нас міняються практично всі юридичні документи. Нам необхідно прийняти новий регламент, новий статут, нові положення про постійні комісії, нові положення про тендерний комітет, про конкурсну адміністративну комісію. Тобто надзвичайно дуже багато положень, весь матеріал дуже об'ємний. Він рутинний, безумовно, але, розумієте, на сьогоднішньому етапі, якщо пропустиш пункт десь із недоліками, то воно стрілить через рік, через два наступникам, приємникам і, можливо, не в саму кращу сторону. На засіданні затвердили виконком, а також визначили склад та обрали голів постійних комісій. Однак зіткнулися депутати із певними проблемами. В новостворених громадах є такі нюанси, які нам не годен пояснити ніхто. Розумієте, тут таке просте питання. У нас же ж села дотаційні. От село Лоза, що ми прийняли, воно дотаційне, воно не має коштів до кінця року. Яким чином їм передати кошти із Іршавської міської ради? У нас є вільні залишки. Але як законно їм передати, коли вони не можуть прийняти, тому що в них вже немає депутатів сільської ради. Депутати втратили свої повноваження. Ми дали в офіс реформ відповідні наші запити. Зараз пішло юристам на Київ. Новостворена громада тісно співпрацює вже з існуючими на Закарпатті, зокрема Тячівською ОТГ. Там усіляко підтримують своїх колег, діляться досвідом та розповідають про свої напрацювання. Вони нам повністю дали пакет своїх документів. Вони повністю нам відповідають на питання, які стоять. Але я ще раз повторюся, є дуже велика різниця. Вони коли об'єднувалися, то в них усі села були самодостатні. Тобто вони всі мали кошти до кінця бюджетного періоду. У нас цього нема. Тобто деякі їхні поради, вони не можуть навіть нам порадити. Вони не знають, як це зробити. Хоч Іршевська ОТГ уже запрацювала, утім, за словами голови, це ще лише 3/4 шляху. Адже, як виявилось, кошти, які мали потримати та об'єднана громада від держави, будуть пізніше. Іншими словами, якщо де-юре громада вже запрацювала, то де-факто ще не зовсім. На початку року нам обіцяли, що з 1 липня для всіх тих, хто пройдуть вибори до кінця червня, тих усіх включать у план фінансування на друге півріччя. Тобто нам мало прийти ПДФО, а це немало 12-13 мільйонів, і нам мала прийти відповідна субвенція. Та приблизно 15-17 мільйонів нам мало попасти коштів до кінця року. На жаль, із тої інформації, що ми маємо на сьогодні, обіцяють так, що можливо, субвенцію дадуть, можливо, із 1 липня, але не факт. А ПДФО, дуже маленький процент. Як пояснюють фахівці, щоб скарбниця новоствореної ОТГ збагатилась, як і було обіцяно, треба вносити зміни до державного, а відповідно й до районного бюджету. А це, на думку тутешніх, мало ймовірно. У пункті перетину вишні німецько-словацькі прикордонники виявили понад півсотні кілограмів бурштину із України, що наші закарпатські митники не помітили. Загалом понад 62 кілограми бурштину, що в'їхали із митного посту Ужгород на Закарпатті, транспортувалися у спеціально обладнаних баках у двох вантажівках із українськими номерами. Як повідомила прес-секретар митного управління у Михайлівцях Клара Балогова, товар митники вилучили. В Україну не впустили жителя Словаччини. На пункті пропуску Малої Березної прикордонники затримали 32-річного чоловіка, якого підозрюють одразу у декількох кримінальних справах. Розшукували наші правоохоронці за скоєння декількох злочинів, серед яких види співучасників, замах на злочин, контрабанда та незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. На часі він затриманий відповідними правоохоронцями. Після складання необхідних документів ми передали його їм. Наразі правоохоронці проводять необхідні слідчі дії, після чого підозрюваний постане перед судом. У Кабінеті міністрів помірковують про можливість відкриття пунктів пропуску Красноїльськ, Руська та Шепіт на кордоні із Румунією, які закриті із незрозумілих причин. Про це сказав прем'єр Володимир Гройсман, відповідаючи на запитання депутатів під час години уряду у Верховній Раді у п'ятницю. Зазначимо, що зараз на кордоні Румунії та України у Чернівецькій області діють два пункти пропуску – залізничний Вадул-Сірет і автомобільний та пішохідний Порубне. Решта пунктів діють на Закарпатті та Одещині – залізничний і автомобільний Дякове, автомобільні Ділове і Тересва, автомобільний і пішохідний Солотвино, річкові Ізмаїл, Вилкове та Кілія.
Закарпатській області не вистачає 19 внутрішніх пунктів пропуску для втілення в життя безвізу. Про це голова Закарпатської ОДА заявив в ефірі каналу «112 Україна». За його словами, це вина Кабміну, міністерств, відомств, фіскальної служби, які повинні цим займатися. Потік людей збільшується. Із Закарпаттям у 4 країн малий прикордонний рух не скасовується із безвізом. З 19 пунктів пропуску на Закарпатті планують цього року відкрити тільки один на угорському кордоні. «Укрзалізниця» планує запустити потяг від Мукачева до Угорської Загоні. Директор Львівської залізниці Іван Груник зазначив, що 12 червня запускатимуть в експлуатацію потяг «Ковель-Холм» Польща. Наступний проект – це «Мукачево-Загонь». Зараз збільшується кількість потягів у бік Карпат, бо інтенсивно розвивається гірський туризм. Це будуть потяги і в Івано-Франківськ, і в Рахів, і на Закарпатті, додав він. Очільник Львівської залізниці також додав, що керівництво намагається прискорити маршрут Київ-Солотвино. Якщо колись потяг, який доїжджав до Чопа, очікував 2 години, щоб повернутися у Солотвино, то зараз цей час уже зменшують. На станції Батьово цей потяг буде роз'єднаний. Частина поїде до Чопа та Ужгорода, а частина у Солотвино, зазначив Груник. У Мукачівському міськрайонному суді вручали посвідчення, що підтверджують статус присяжного. У залі судових засідань документ отримали 19 жителів Мукачева та району, які і виконуватимуть обов'язки присяжних. Саме через них здійснюватиметься правосуддя від імені народу. Була на зустрічі і моя колега, вона продовжить. Вручали посвідчення голова Мукачівського міськрайонного суду Іван Котубей та керівник апарату Михайло Продан. Зустріч була організована в зв'язку з тим, що відповідно до вимог закону присяжний, який приймає участь у здійсненні правосуддя, він отримує посвідчення. Незважаючи на те, що список присяжних був затверджений ще наприкінці 2016 року, такі посвідчення були виготовлені лише нещодавно. За словами голови суду, народ здійснює правосуддя саме через присяжних. Вам і присяжним доручено здійснювати правосуддя в нашій державі. Статус присяжного закріплено в Конституції України. Зокрема, зазначено, що народ приймає участь у здійсненні правосуддя через присяжних. Один із учасників зустрічі розповів, для чого у процесі розгляду справи потрібні присяжні. Для того, щоб не було такої корупційної системи суду, для того, щоб була більш суб'єктивна оцінка справи. До слова, через реформування судової системи та внесення змін до Конституції присяжні братимуть участь у здійсненні правосуддя не тільки у кримінальних провадженнях, а й у цивільних справах. Цей статус є дуже важливий, оскільки на даному етапі проходить реформування судової системи, він допомагає відновити довіру громадян до здійснення правосуддя в Україні. Присяжні, як і професійні судді, під час здійснення правосуддя незалежні і дотримуються лише Конституції України і закону. Голова суду відзначив, хто ж може ними стати. Присяжними Мукачівського міськрайонного суду можуть бути громадяни України, які, крім того, що досягли 30-річного віку, проживають на території міста Мукачево, Мукачівського району. За законом не може стати присяжним людина, яка визнана недієздатною, має незняту чи непогашену судимість, а також народні депутати, члени Кабміну, судді, прокурори і держслужбовці. Браконьєрів зловили із вбитим оленем. Сьогодні вночі близько 1 години до правоохоронців надійшло повідомлення про незаконне полювання біля села Горнглаб Берегівського району. На місце виїхала слідчо-оперативна група Берегівського відділу поліції та патрульні. Там поліцейські виявили автомобіль марки ВАЗ та 2 громадян 74-го та 91-го року народження, жителів Берегівщини, звітують поліцейські. У багажнику авто правоохоронці знайшли тіло вбитого оленя та 2 нарізні рушниці. Наразі відкрито кримінальне провадження за незаконне полювання. Таке правопорушення карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років із конфіскацією знарядь і засобів полювання. У Мукачеві відбувся ярмарок кар'єри 2017, на якому провідні підприємства міста представили чимало професій. Ті, хто бажає зробити перший крок до своєї кар'єри, мали можливість заповнити та подати своє резюме безпосередньо роботодавцю. В Мукачівському центрі зайнятості відбувся ярмарок кар'єри 2017. Сьогодні тут найкращі роботодавці міста представили великий вибір професій.
Доступно, зручно, інформативно, цікаво. Великий спектр професій в одному приміщенні. Ярмарок кар'єри, який відбувся у Мукачівському центрі зайнятості, відвідали школярі міста та студенти навчальних закладів, а також ті, хто шукає роботу. Сьогодні представлені самі великі підприємства міста. Це є Fisher, Flextronics, Точприлад, Еномеблі, підприємство швейного виробництва «Мрія», «Віацелс». Я не хочу всіх перечислити, не хочу нікого образити, тому що всі вони є почесними і хорошими роботодавцями міста Мукачева. На ярмарку також представлені усі як вищі, так і середні спеціальні навчальні заклади Мукачева. Я навчаюся у державному навчальному закладі «Мукачевський центр ПТО» по професії перукар-модельєр. Ну, тому що ця професія дуже така перспективна, дуже гарно оплачувана. Ми виготовляємо і прилади, і саме і програмуємо їх ми самі. Тобто ми маємо навики програмування в комп'ютерах, і є великі перспективи того, що ми, у нас є училище, має договори з роботодавцями, такими солідними заводами, як Flex, Jabil, Yazaki і Точприлад. Мукачівський державний університет готує спеціалістів по 21 спеціальності. В цьому році наш вуз відкрив дві нові спеціальності. Зокрема, це музейна справа і інформаційна та бібліотечна справа. Наші студенти мають можливість навчатися не лише в нашому вузі в Україні, а мають можливість навчатися за кордоном. На ярмарку представлені всі навчальні заклади міста Мукачі, як вища ланка, так і професійна ланка. Школярі побачили, де можна навчитися, а де в майбутньому можна працювати. На ярмарку професії вперше представлений і Мукачівський прикордонний загін. Освіту за фахом в охороні державного кордону надається навчальними центрами Державної прикордонної служби. Саме головне, що має бути при підписання контракту – це досягнення особою 18-річного віку, а також наявність повної середньої освіти. Набір на контрактну службу відбувається за територіальним принципом. Особи, які підписали контракти і проживають на даний момент, ну, і проживають у Закарпатській області, вони і проходитимуть службу у Закарпатті. Престижні, сучасні, високооплачувані, найбільш затребувані професії різного роду діяльності представлені на ярмарку. Подібні заходи відбуваються в усіх центрах зайнятості області. Це допомагає нам зблизити центр зайнятості, навчальний заклад і роботодавця. На сьогоднішній день ми працюємо над формуванням кадрового резерву служби зайнятості. Ми працюємо для того, щоб кожна людина знайшла собі хорошу роботу, і кожен студент у майбутньому, а кожен роботодавець, щоб отримав хорошого працівника. Тож, роботодавці та навчальні заклади Мукачева запрошують на роботу та навчання. Студенти Зужного опинились серед кращих команд на чемпіонаті світу із програмування. Нещодавно у США завершився світовий фінал студентських команд із програмування ACM-ICPC World Finals 2017. Згідно із результатами змагання, команда юних програмістів із Зужну посіла 34-те місце у загальному списку серед студентів найкращих університетів світу. Студенти УЖНУ випередили не тільки українських колег із Київського національного університету імені Шевченка у команди зі столиці 56-те місце, а й учасників зі США – студентів Принстонського, Техаського, Мериленського університетів, Великобританії, команду Оксфордського університету та інших країн. За команду Ужгородського національного університету виступали студенти факультету інформаційних технологій Сергій Нагін, Ігор Бобик, Тарас Новохацький. Керівник команди, завкафедри інформаційних управляючих систем та технологій, доцент Олександр Міца. Нові громадські автобуси вартістю 44 мільйони вже приїхали в Мукачево, але курсуватимуть лише із серпня. Серед їх переваг – пандуси для людей з особливими потребами, камери відеонагляду, система електронного квитка, кондиціонер та інше, повідомляють у Мукачівській міській раді. Про недоліки можна буде говорити після того, як автобуси запустять, а це наприкінці літа. До того часу ще треба оформити відповідні сертифікати, ліцензії на перевезення і запустити роботу нового комунального підприємства громадського. Транспорт Мукачева, інформують у мерії. У Тячеві планують реконструювати міський парк. Місто взяло участь у загальноєвропейському конкурсі, де із-поміж майже 300 учасників віддали перевагу саме йому. Спільний україно-польський-білоруський проект тепер на стадії розробки.
Попереду ще затвердження і, якщо пощастить, спорудження та облагородження сучасної паркової зони. Про плани, умови та терміни зведення парку розкаже Яна Шершун. Проект реконструкції міського парку здійснюється у рамках транскордонного співробітництва Європейського інструменту Східного партнерства 2014-2020 між трьома країнами – Україною, Польщею та Білоруссю. Об'єднання спільною ідеєю облагородження паркових зон і за допомогою експерта з Ужгорода представники польського міста Пшеворськ для співпраці обрали Тячів. То так як мовіємо, чому ми віддали перевагу Тячеву? Ми шукали партнера в Україні, і так сталося, що в Тячеві шукали партнера в Польщі. На форумі, організованому якраз з метою такого співробітництва, ми і знайшли одне одного. Нещодавно делегація з Тячева відвідала наш парк. А тепер ми у вашому місті. Ми бачили вашу паркову зону, і у нас спільні цілі. І я думаю, що проект вийде досить непоганий. Тримам цілки, щоб ще нам то вдало. Перший етап уже пройдено. Проект відібрали з-поміж більш ніж 300 інших. Попереду найскладніший – складання самого архітектурного плану і детальний опис, що передбачається там облагородити та розмістити. Повна реконструкція парку, повне розміщення нових ідей зі збереженням культурної спадщини, проведення різноманітних культурних заходів, розміщення там зон відпочинку, заміна повністю амфітеатру, місць для сидіння. Облагородити, можливо, є ідея створення велодоріжок, можливо, маршрутів, де спорудити сонячний годинник, є така ідея. На все це планується витратити близько 300 тисяч євро. Проте попереду ще декілька етапів конкурсу. А найголовніше – заключна експертиза. У випадку позитивного висновку до реалізації проєкту можна буде приступити у 2018-2019 році. Головним принципом ідеального міського парку з упевненістю можна назвати гармонійне поєднання зелених зон із зонами відпочинку. Наявність амфітеатру, велосипедних доріжок та місць для прогулянок з собаками піде йому лише на користь. Тож варто сподіватися, що місту все ж таки проєкт затвердять і невдовзі в Тячеві з'явиться чудове місце для відпочинку. Сьогодні у більшості шкіл краю відбулося свято останнього дзвоника, окрім Мукачівських, де урочиста лінійка відбудеться 3 червня. Навчальний рік у 667 навчальних закладах Закарпаття успішно сьогодні завершує майже 160 тисяч школярів. Із них більше 8,5 тисяч учнів 11 класів. Як цього року проводжали випускників, бачили наші кореспонденти в Ужгородській загальноосвітній школі номер 20. Сльози, радість і водночас сум. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, пройшла у всіх українських школах. Ужгородський ЗОШ номер 20 захід розпочався зранку. Під відкритим небом зібрались батьки, вчителі та учні. Бажаю вам, щоб здійснилися всі ваші мрії, щоб збулося все те, що ви собі задумали, щоб ви поступили туди, куди ви плануєте. Головні герої останнього дзвоника, звичайно, випускники. Для них дзвоник лунає дійсно востаннє. Попереду вступ до навчальних закладів та перед цим зовнішнє незалежне оцінювання, яке вже стартувало на цьому тижні. Враження насамперед найкраще для мене, тому що це останній дзвоник і я розумію, що останній раз я стою перед цією школою. Було дуже весело, наш клас підготував флешмоб, ми дуже гарно виступили. Плани на майбутнє, напевно, буду поступати на педагогічний і, можливо, колись планую повернути в школу в ролі вчителя. Як всі діти, може, не з самого початку почали готуватися до ЗНО, там били байдики, але надіємося, що хто як написав, що найкраще, і будемо дивитися з результатами, і ми ще в роздумах. Куди будемо йти вчитися. Ну, надіємося, що всі попадуть туди, куди будуть хотіти, на свою улюблену професію. Крім вітань та побажань випускникам знайти свою професію в житті, атмосферу святковості останньому дзвонику надала концертна програма. Кульмінацією став сюрприз від випускників, які показали присутнім свою танцювальну майстерність. Не обходиться на святі і без нагород. Зокрема, кращі учні школи, переможці олімпіад та творчих конкурсів отримали грамоти та дипломи. Цими вихідними у Чернодіївському замку Сент-Міклош пройде вже традиційний міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош».
Яким він буде цього року, журналістам розповіли організатори заходу. Тож, чим приваблюватиме гостей «Срібний Татош», вже готові поділитися з вами мої колеги. В останні вихідні весни Закарпаття порине у середньовіччя. Саме 27 та 28 травня в Чинодіївському замку Сант-Міклош пройде вже шостий міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». Про його насичену програму розповіли журналістам організатори заходу. Як і було в попередні роки, основний акцент фестивалю – це, звичайно, рицарство, рицарські бої, різноманітні майстер-класи, зокрема з ремесел, з мистецькі майстер-класи. Це середньовічний ярмарок, середньовічний табір, який цього року має бути досить масштабним в порівнянні з минулими роками. Однією із головних новинок фестивалю повинен стати рицарський кінний турнір. Завдяки партнерам зі Львова захід отримує 8 коней. Їх планують використати у видовищних битвах між двома рицарями, які боротимуться між собою в сідлі. Для любителів скуштувати чогось незвичного діятиме середньовічна кухня. Також програма фестивалю передбачає насичену програму для дітей. Будуть у нас дитячі масові бої на м'яких мечах, тому що в Україні зараз стрімко розвивається цей вид спорту, і ми будемо дуже сподіватися, що на Татош це буде такий перший поштовх до розвитку цього виду спорту в Україні. Срібний Татош – це не тільки видовищні середньовічні атракції, але й мистецький захід, або, як його назвали, літатош. Зокрема, планується залучати всіх охочих до написання поетичних творів та віршів на середньовічну тематику. Як зазначають організатори, хоч тема досить важка, попередні роки довели – учасники таки можуть упоратись із цим завданням. У нас буде відбуватися вечірні програми – це «Бардватро», це містечне театралізоване дійство «Коло вогню», де така трошки атмосфера містики буде, і де поети та музиканти зможуть свою творчість представити. А також недільна програма – це конкурс імені Ілони Зріні та Імри Тикалі, де, власне, поети зможуть брати участь у конкурсі. Як зазначають організатори, однією із проблем фестивалю в попередні роки був приїзд гостей. Цього року вона вирішена. Кожен охочий потрапити на Срібний Татош цими вихідними може скористатись додатковим вечірнім рейсовим автобусом з Ужгорода, який привезе до замку Сент-Міклош. Хочете близнюків? Їдьте на Виноградівщину. Про унікальне джерело у селі Велика Копаня, завдяки якому тутешні жінки народжують двійнят, знають вже далеко за межами Закарпаття. Чи дійсно вірять люди в особливі властивості цієї води? Дивіться далі. Про Купанську дивоводу вже давно ходять легенди, та знають їх не лише тутешні. Тож, аби набрати пляшку цілющої, люди готові навіть постояти у черзі. Читала в газетах, чула від жителів, що найбільше в Україні родиться тут двійнят, тройнят, і кажуть, що, можливо, навіть благодаря цій воді. Ну, що вона і лікувальна, що хто п'є цю воду, навіть бувають такі випадки, ну, я не знаю, з Божою допомогою жінки вагітні, що довго років не мають, потім п'ють цю воду і навіть і... Потім, чи Бог їм дає, чи водичка допомагає. Підвідувачів біля джерела вистачає завжди. Люди кажуть, шкода, аби бодай краплина марно впала на землю. Про унікальні властивості цієї води знають вже далеко за межами області. Туристи тут зупиняються, аби напитись цього джерела, ну і, звісно, набрати кілька пляшок із собою. Хоч на смак вода ніби і звичайна, відразу з першого ковтка, кажуть люди, відчувають неймовірний приплив сил. Для здоров'я дуже полезно. У користь для здоров'я цієї води люди свято вірять, а укріпити цю віру допомагають ікони Божої Матері, які тутешні розвісили біля джерела. Потрібно вірити, завжди потрібно вірити, що щось вона допомагає. Якщо вірити, то так і буде. Тоді допоможе. Так, якщо не вірити, то і не буде. Я час від часу набираю, тому що зранку п'ємо некипячену воду, таку сиру. І беремо з неї їсти по можливості. Чай, каву. Та якщо хтось п'є воду просто для покращення здоров'я, є й такі, хто ще думає про поповнення в родині. Якщо буде, дасть Бог, то може буде. А вдруг? Мені 67, а може нап'юсь водички ще. Звідки цілюща сила Купанської води, ніхто точної відповіді не має. Чи прихована ця таємниця в земних надрах, чи то заступництво святої перетворює її на цілющу. Головне, що люди не припиняють вірити в дива. Це все на сьогодні і вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Приусів на двоколісний транспорт. Ужгород і Мукачево патрулюють на велосипедах.
пам'ятник героям. Як виглядатиме майбутній постамент героя АТО у Сваляві? День прикордонника. Святкові урочистості. На цьому ставимо крапку. Бажаю гарного відпочинку і вдалих вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!